Одеські прикордонники та Нацполіція арештували судно «Боспор», яке незаконно переправляло моряків у Крим. У Держприкордонслужбі розповіли, діяла злочинна група. З 2015 до 2017 року перевозили людей через закриті пункти пропуску на території окупованого півострова. Використовували закордонні судна. «Боспор», який ходить під прапором Молдови, переправив майже сотню жителів Одещини та Херсонщини. Арештоване майно оцінюють у 44,5 мільйони гривень.